Виставку портретів колишніх жертв нацизму з Білорусі, Росії і України представили в Чернігівському національному технологічному університеті. У рамках програми «Місце зустрічі діалог» студенти-волонтери факультету соціальної роботи відвідували людей, що постраждали від нацистського режиму, аби віддати належне їхнім долям і зробити їх життєві умови більш комфортними. Матеріали, отримані із розповідей та згадок чернігівців, оформили у окремі людські портрети. Такий проект в університеті проводять вже другий рік поспіль. Програма фінансується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Загалом у рамках цієї програми реалізовано 200 проєктів на благо колишніх жертв націонал-соціалізму. Ми знайшли ось фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє», німецький фонд, який допомагав жертвам націонал-соціалізму, зокрема, однією з програм є місце зустрічі «Діалог», налагодження діалогу молоді літніх людей. Ми зрозуміли, що це саме та програма, яку ми вже в принципі і реалізуємо, але яка нам дасть можливість зробити її більш якісно. Кожного року фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» виділяє по 300 тисяч євро на підтримку проєкту. До реалізації проєкту залучені викладачі та студенти різних курсів факультету соціальної роботи, а також всі бажаючі. Людина, яка не знає історії, вона не має ані сьогодення, ані майбутнього. Тому, знаєте, особливо ті важкі сторінки нашої історії, люди, які пройшли всі жахи нацизму, сталінізму, вони мають право на величезну повагу, на певну підтримку суспільства. Кожен портрет містить у собі короткий опис життя людини, її спогади, а також відгук, як проект змінив їх життя. Студенти, що брали участь у проєкті, задоволені своєю роботою, кажуть, отримані знання їм знадобляться у майбутньому. І все, що почули з перших вуст, передадуть іншим. Він є, знаєте, такою своєобразною ниточкою між двома поколіннями. І тот, знаєте, безцінний опыт, який ми отримуємо, він дійсно дуже важливий і дуже важливо знати свою історію. Це, по-перше, дуже цікаво, тому що ми дізнаємося історію з перших вуст. І для них це дуже важливо, щоб їх слухали, щоб з ними розмовляли, щоб з ними спілкувалися. Вони, знаєте, дуже раді, коли приходиш до них додому і спілкуєшся з ними, вони дуже дійсно раді, тому що їх слухають, їм допомагають у чомусь. І вони передають нам свій життєвий досвід, неоцінений життєвий досвід, і це дуже важливо як для них, так і для нас. Це допоможе дізнатися більше про те, які помилки зробили попереднє покоління, щоб не повторювати їх у майбутньому. Всі отримані матеріали та портрети незабаром планують розмістити у одну збірку. Наразі історії, отримані з перших вуст, студенти розміщають у соціальних мережах, аби всі могли дізнатися про цих людей.